Намальоване речення, опис дидактичних карток Видавництво Вільний Вітер пропонує набір дидактичних карток «Намальоване речення для дітей дошкільного, молодшого шкільного віку, які тільки починають читати та потребують різноманітного додаткового матеріалу для читання. Особливо корисні для читання будуть картки на мальоване речення дітям з дислексією, яким погано зрозумілі значення прийменників на, до, понад, з за та інших, саме тому в кожне речення входять прийменники. Намальоване речення це 25 карток з односторонніми кольоровими малюнками, підписаними простими реченнями. Розмір карток 10 на 15 см, вироблені з цупкого, крейдованого паперу, приємного на дотик. Малюнки виконані акварельними фарбами, приємними для дитячих очей кольорами, дидактичні картки на мальоване речення створені для вдосконалення навичок читання, малюнки на картках ілюструють написане речення, і це допомагає дитині зрозуміти прочитане, також корисно використовувати картки для роботи з реченням, рахунку слів, які входять в речення, пошуку першого та останнього слова в реченні, умінні ставити питання до головного героя та дії, яку він виконує.